Якщо навчуся, що майже неможливо, у нас складеться. «Люблю твій голос», – сказала я. Поривчастий вітер прогнав за вікном жовте пасмо мідяків. У якоїсь автівки спрацювала сигналізація. «Що ти сказала?» «Сигналізація. Подивись, може, з бешкою щось. Що ти сказала перед тим?» «Люблю твій голос», – виявляється. Він домовився з черговим лікарем, що залишиться зі мною у палаті, ночуватиме на сусідньому ліжку. Ми довго розмовляли, тобто говорив він, я слухала. Про нас, про те, що дотепер не було сказане, про наше минуле і наше майбутнє. І наприкінці цього дивного діалогу я сказала йому головне – я все виправлю і збережу. Мені легко далися ці слова, легше, ніж дихалось у ті хвилини. Він сказав, а я захищу. Вітер за вікном бавиться сухим листям. З коридора чути кроки. Хтось човгає узаду-перед, розмовляючи по телефону. Сашко наливає з термоса 2 горнятка чаю, показує мені баночку з цукром. Скільки тобі, ложку? 2. Немов вперше бачу його руки. Звичайні чоловічі руки, нічого особливого. І такі вони мені зараз рідні, що горло перехоплює. Рубець від порізу на указівному пальці лівої руки, жили випнуті, манера стиснути кулак і розкрити долоню. Під боковим світлом настінної лампи одне його вухо рожево-прозоре, фарфорове. Він помітно клоповухий. Від цієї особливості мене накриває хвилею тепла. Хочу взяти губами мочку цього хлоп'ячого вуха, покусати ледь-ледь, стримуючи і контролюючи себе, аби не зробити боляче, посмоктати, пожувати ніжно-ніжно. Він зводить на мене очі. «Що?» Киває запитально. «Що таке?» Розглядаю його, не у змозі зупинити своє дослідження. Відкриття мене приголомшує, відбирає мову. Я могла його втратити вже не раз, а він дивом і далі зі мною. Я не пускала Сашка у свою душу, бо у ній господарювала гординя. І тепер її трясло. Вона розсипалась на порох, відривалася з кров'ю, а звільнене місце гарячою лавою заповнювала любов. «Чого ти?» Сашко торкнувся долонею мого чола, перевірив температуру. «Чого так дивишся?» Надмір почуттів зробив мене німою. Нічого не можу з себе видушити. В очах пливе і щипає. І за його поглядом розумію, що він усе зрозумів. Він кумедно розповідав мені про те, як вони відбирали кухарів на роботу. З 40 претендентів відібрали 2. Сценки переді мною розігрував. Я зміялася так, що закашлялась. Перейшла на старечик хе-хе-хе, ще більше смішачи себе і його. «Правильно», – сказала чергова лікарка, заходячи в палату із шприцем та ампулою в руках. «Смішіть її, смішіть. Їй треба зараз сміятися якнайбільше, тренувати легені, аби застою не було». Мелодія для 2 саксофонів. Я вдома, на лікарняному. Вірка забігає перед роботою на 5 хвилин. «Тримай лист», – каже з порога. «Це лист від Ірини з колонії, короткий. Читала. Це нічого не дає, але дякую. Ти диви, все це комусь потрібне». Це вона статтю прочитала про зміну порядку дострокового звільнення довічників. Мені історія Ірини з голови не йде. Я вже готую запитання для інтерв'ю з керівником департаменту з питань виконання покарань. Сашко дзвонить на мобілку. «Відчиняй». «Пост здав». «Пост».
сіли у джип поза шляховик, аби приїхати на ще одне місце по бездоріжжю. І раптом вовки, п'ятеро. Мисливців охопив азарт переслідування. Хижаки у розсип. Лиш один пішов полем, уже і відриватися почав. А тут і джип, давай показувати, на що здатний. З ревінням, по горбках, не відстаючи від сірої спини. На задньому сидінні заряджають рушниці. З двох вікон пальба, не розбереш, хто її влучив. Вовк залишає на сухій траві кривавий слід. Уже видно, як скалиться сіромаха. І тут звір повертається, морда закривавлена, вишкірився, ніби посміхається, і на фари, до бампера, до залізного чудовиська, що з ревом і гуркотом суне на нього, просто під колеса кидеться. Намагається хапнути чорну гуму гострими, як лезо, іклами, вивертає морду так, аби з усієї сили, що стрімко його покидає, намертво вчепитися у єдину вразливу частину чудовиська. І переляканий власник джипа дає задній хід, перелякано матюкаючись, а ті, хто стискають у руках рушниці, палять під колеса, добиваючи вовка. Я бачу цю картину так чітко, немов була з ними у джипі, немов стріляла з рушниці, перемикала ручку передач і люто кидалась на колеса джипа, все одночасно. Згадую слова, які колись мене вразили. Я можу зберегти це диво, лише вбивши його. Нічого не кажу. Уперше за тривалий час намагаюся подивитися. Мені здається, після цього випадку Сашко не зможе стріляти уживе. Розчохлити рушницю, почистити, помилуватися нею – так. Спустити курок – ні. Смертельно поранений вовк, що кидається на джип із озброєними мисливцями, стоятиме перед очима. Але намагання зосередитись нічого не дає. Не виникає відчуття глухоти. Не пливе перед очима. Чую, як гуде чайник на плиті, як Сашко гримить горнятками. Бачу фікус Бенджамінос на підвіконні. Чую і бачу, але глуха і сліпа. Нічого не виходить. Майбутнє закрите. І це може означати одне з двох. Або я втратила свій дар, або Сашко став частиною мене. Викликати цей стан, подивитися, вдавалося далеко не завжди. І то лише стосовно чужих людей. Але саме тепер, коли зрозуміла, що можу загубити своє вміння, як ніколи захотілося зазирнути в майбутнє. Коли не бачиш, уяви, навіть очі заплющили. На темному тлі білі цифри 11-11. Це я щойно бачила циферблат годинника, чорний на білому, і він мені зараз стоїть вивороткою в очах. Біле вийшло за межі цифр, поглинуло темне тло. Картинка не вимальовувалась. Суцільне біле тло, біле-біле, білосніжне, ніби сніг летить, лопатий, густий, і за ним нічого не роздивитись. У нас із Сашком ніколи не було спільного снігу. Нехай буде. Хто б знав, про що ми говоримо. І договорюємося до повного маразму. Він заведе мене до свого вчителя. Ми будемо брати уроки почергово. Сашко удосконалюватиме гру на саксофоні тенорі. Я почну вивчати саксофон альт. В альта голос жіночий. З твоєю музичною школою семрічкою справи підуть швидко. Це ж не з нуля починати, запевнив Сашко. Сумніваюся. Усе ж забуто. Як у людини, яку у дитинстві примушували тарабанити гами. Жодного предмета не любила. Ані спеціальності, ні сольфеджіо, хіба музичну літературу.
Розкажи, прошу, що буде на відкритті ресторану? Сама побачиш. Давай краще про саксофон. Давай, говори. Сашко, я не сплю. Отож і кажу, підхоплює він. Не забракло б посидючості та упертості на першому етапі. Головне не зійти з дистанції після перших тижнів. Чесно кажучи, то буде трохи марудна справа. Та що там? Відверто марудна справа. Вивчення комбінацій клапанів для визначення нот. І гами туди-сюди, туди-сюди. Нічого цікавого і піднесеного. Сама лише вперта органка. Ти ж не розраховуєш на швидкий результат. Я хитнула головою. Якщо не втратиш інтересу до результату на далекій відстані, тоді можна робити наступні кроки. Навчись видобувати звук, поставити правильно губи, а тоді, лише тоді братися за простенькі мелодії. Поступово вчитимешся правильно дихати. Сам, як слід, цього ще не навчився. У мелодії не повинно бути розривів через те, що ти не вмієш правильно дихати. Я хочу навчитися імпровізувати.